Боротьба з COVID-19 в Одеському регіоні триває. Так минулої доби побороти недуг змогли 903 жителі Одещини, а померли від ускладнень, викликаних вірусом, 71 людина. За останні 24 години зареєстрували 1469 нових випадків інфікування. Водночас одеські волонтери констатують, що в ковідних лікарнях з 5 тисяч пацієнтів лише 197 були вакциновані. А саме AstraZeneca – 32 особи, CoronaVac – 116 осіб, Pfizer – 42 особи, Moderna – 7. Однак інформація про те, скільки ж цих ковід-сертифікатів підроблені, невідомо. Зазначу, що тепер в Одесі дітей віком до 18 років добровільно почнуть вакцинувати від COVID-19 у дитячих поліклініках. Наразі лікарі повідомляють про спад захворюваності серед дітей, проте закликають усе ж таки не нехтувати можливістю. Для порівняння, якщо раніше щодня виявляли близько 50 хворих неповнолітніх, зараз ця цифра скоротилася до 20.